Останнім часом почастішали повідомлення про отруєння собак або жахливе поводження із тваринами, навіть у притулках. Із чим це пов'язано та кому потрібні смерті тварин? Ми будемо питати у нашої гості, зооволонтерки Євгенії Новачок. Доброго вечора, наші гості. Вітаю. Тож, що таке відбувається зараз? Чи дійсно почастішали випадки отруєння собак? В принципі, є певна сезонність, це весна-осінь, тому що якраз цей період починається собаче весілля, так називаємо, в лапках. І собаки з приватних сторів активно тікають, хто не на приїзді, у кого погані паркани, і вони збиваються в зграї. І це, в принципі, активує до хантерів і певних незадоволених людей. Що з цим робити? З отруєнням чи з отруєнням, ну це нормально ж, ненормально. Взагалі отруювати собак ненормально. У мене є знайома, вона викладач соціальної психології. Вона діставала мені дослідження американське від психіатрів, які досліджували кореляцію жорстокого поводження з тваринами і з іншими злочинами. І в принципі більшість злочинців. Від домашнього насилля до наркотиків, вбивства і чогось там ще іншого, вони мали всі жорстокість до тварин. Там у високому відсотку мали жорстокість до тварин і вбивали. Угу. Ну а як попередити? Як зробити так, щоб цього не траплялося? Ну, в принципі, два шляхи. Перший шлях – це пояснювати людям, що таке гуманність взагалі. Не просто там будьте гуманними, да, з транспарантами, а просто пояснити, як ми всі взаємодіємо, що таке собаки, що вони приручені людьми. По суті, штучно люди створили цю породу. Це перше. І ну, якщо у вас з'явилася зграя собак, це потрібно зателефонувати в КПЗ «Контроль», яке працює за наші податки. Має приїхати, відловити, стерилізувати, каструвати, чіпувати, вакцинувати від сказу. Єдине, що вони випускають, тому що не мають вони території притулку. Так. І з іншого боку, власники собак мають дотримуватися законодавства. У нас з 2019 року прийнято, що всі власницькі собаки мають бути чіповані та зареєстровані в базі. 2021 рік, там близько тисячі собак в базі зареєстровано. На місто-мільйонник це... Не знаю, так, може відсотків 5 від так. цієї маси. Ну не працює, тобто люди... не одна сторона, не інша. Да. Не те, що ви сказали, зовсім не працює. В мене поруч, там, де я мешкаю, приватний сектор, і що таке собаки, які там... Ну, це небезпечно. Це да. дійсно буває небезпечно. Собаки на вулиці, це, вони створюють небезпеку, тому що собаки, вони, в них психологія зграйних тварин, і коли вони об'єднуються в зграю, вони можуть становити небезпеку, тому що вони навіть в них одиничні випадки, коли собака от прям реально з агресією до людини йде. А в більшості випадків це собаки, вони просто захищають або місце годування, або місце льошки. Ну це якщо от розбиратися в поведінці собак, але ж в принципі люди не будуть там по всьому шляху свого переміщення вивчати, де яка зграя відпочиває, де собаки, які харчуються, щоб там не ходити там в певний час. Тобто це теж некомфортно. Потрібно працювати, потрібно створювати соціальні програми, потрібно людям доносити інформацію, що будьте відповідальні, давайте в першу чергу слідкувати за собою. Якщо ви подивитеся, є багато людей, теж з ними зустрічаються в коментарях на Фейсбуці, там ці собаки безхатні, дістали, при тому, що ці люди є самі власниками собак, і вони самі не дотримуються елементарного законодавства. Це ж не складно. Поїхав в зооконтроль, записався на зручний час, заплатив 200 гривень, собачку твою зареєстрували, жетончик видали, чіпували. Все. Ну, тобто це ж не мільйони, ні про які податки не йдеться. Взяв, купив пакетики за 20 гривень, тобі там вистачить на тиждень, прибери какулечку за собачкою, і не буде незадоволених людей, що от ваші собаки тут понагидали. Ну, це така загальна проблема виховання і там рівня життя, я не знаю. Причому тут, ну, я не мільйонер. Чому мені вистачило в якийсь момент усвідомити, як правильно дбати за собакою в наш час? У нас в дитинстві були собаки, ми були ну, поганими власниками собак. Ми навіть елементарно не вакцинували собак.
на зараз. Тому що не всі думають так, як ви. Я кажу, ось там в приватному секторі. Так, я теж була як всі, але в якийсь момент я почала шукати інформацію, як правильно це робити, як, 2021 рік. Ви цивілізована людина. Ну, дивіться, я приклад, так, випускають хазяєва приватного будинків приватних, вони випускають своїх собак на вулицю. Там у нашому під'їзді мешкають люди, які там прикормлюють цих собак. А хазяєва, вони не розуміють, що вони наражають на небезпеку своїх же домашніх улюбленців. Так. Тому що вона там може з'їсти, крім їжі, вона може з'їсти отруту і все. В минулому місяці їздила в школу, є ж собаками, з дітками розповідає, як контактувати з собаками, точніше, щоб вони не контактували з собаками зайвий раз. І дитина одна розповідає, вони живуть в приватному секторі, в них 4 собаки, да, і вони їх випускають погуляти. Поїсти, поїсти випускають. 8-9 років, вона каже, ну а що з ними станеться? Вони по вулиці побігають і повернуться. Ну це завжди закінчується отруєю. Побиття людьми або можуть застрелити собаку, отруїти собаку, збити машини, ну, тобто все, що завгодно. Ну, тобто це ви, хазяїн, ви знаєте про свою собаку все, ви там їй довіряєте, ви впевнені, а інші люди – ні, вони не мають. Чого я маю боятися? Чого я маю боятися йти додому, коли до мене там біжить дуже немаленька собачка? Я не знаю, що в неї в голові, я не знаю, чия вона. Я не знаю, що вона давайте хоче. Скажемо, що навіть маленька собачка, навіть чуха, може вкусити прокусити палець, і це буде доволі неприємно і дуже довго боліти. Тому будь-яка собачка, вона... Небезпечна. Угу. Так, я про це. Чим труять собак? Що це за складові? Не буду казати в ефірі, ну, в принципі... Назва. Ну, це можна десь дістати, легко купити. Ну, об'єднання до хантерів, вони там активно поширюють таку інформацію, як вбивати собак, і особливо, якщо десь з'являється зграя, люди підіймають там у групах своїх районів, угу. пишуть про цю проблему, то набігають до хантери зі своїми порадами угу. корисними. Ну, складна проблема. Ну, вона, я навіть не знаю, як її вирішувати. Так, просто там інформаційною кампанією. А що ти, ну, от вбили вони собак. Що відбудеться далі? Вони вирішили проблеми тут і зараз. Ну, от навесні вони вбили собак, весені з'явиться нова зграя. Ну, тобто постійно вбивати це призводить ні до чого. Ну, просто тут і зараз вони зникають, але знову вони будуть з'являтися. А це відбувається постійно десь там у певних місцях, там, або це ну, якісь різні локації? Там дуже по-різному. Є вони просто під запит можуть приїхати, просто можуть десь побачити, собака от не сподобалася. І ну, от, захотілося її, саме її от вбити, нагавкала там. Щось там налякала. Так, налякала. Ну, от так. І я багато разів я впевнилася, що дохантери мають певні психічні відхилення і жагу до вбивства, тому що я їм пояснювала про причини, звідки з'являються собаки на вулиці, і потрібно боротися з причинами, тобто потрібно витрачати час не на вбивство і гроші на вбивство собак, а потрібно витрачати час і гроші на роботу з людьми. Тому що коли вони, люди усвідомлять і стануть свідомо володіти собаками, гуляти на повідках, робити гарні паркани, якщо це приватні сектори, не випускати на самовигул. То тоді ці собаки перестануть з'являтися і труїти не потрібно. Вони не будуть небезпекою і для Вони все одно хочуть вбивати. Вони не хочуть цього чути. Їм потрібні ці собаки, навпаки, для того, щоб задовольняти свої потреби. Вони відчувають злість, вони відчувають це агресію. Хворі, вони не можуть вбити людину, тому що, можливо, ти десь спалишся. Да, це кримінал. Собаку вбити – це теж кримінал, але в нас поки що така практика нестабільна, тому… А яка відповідальність за такий кримінал? Є адміністративне, є кримінальне, але все складно. Це доводити неможливо, дуже складно, мабуть. Да. Так? Тобто, фактично, якщо ти знімеш на відео, як людина запхає пігулки, да, тому що ти не можеш довести, що ну, це людина, яка дала м'ясо цій собаці, що саме в цьому м'ясі були пігулки, тому що, ну, можуть сказати, десь там на смітнику ще хтось порозкидав і десь там. А, це відбувається так, отруєну їжу розкладають там, да, не просто там...
якісь пігулки, а це треба всередину їжі. Так, так. Ну, там контакт безпосередньо не потрібен з собаками. А ви ось сказали про чіпування, що є там така процедура, і можна робити. Але ж також ця процедура, вона, наприклад, від там, те, що собака може вкусити, там, вона ж не захищає від жорстокого поводження собаки по відношенню до людини. Це ж не означає, якщо собака чіпована, що вона не агресивна. Чи означає? Ні. Ну, чіпована собака – це, по суті, її ідентифікаційний номер, який закріплюється за її власником. Тобто просто, щоб її потім можна було шукати. Так, якщо вона втекла, щоб ми знайшли власника і змогли її повернути, або, наприклад, якщо власник викинув, то притягти до відповідальності. Ну, в принципі, облік собак. Да, якщо в тебе вкрадуть собаку, якщо це породиста, щоб ти міг довести, що це твоя собака, щоб її не могли десь перепродати или, ну, там, чи ще щось. Для того, щоб собака не була агресивна, потрібно собакою займатися. Тому що, дивіться, як людина буде себе вести зі своєю собакою, так вона буде давати ответка. І якщо людина дає агресію собаці, то собака, людина навчає собаку, що можна дати агресивна поведінка, це нормально. Так, і ті випадки, коли преса пише, що собака напала, покусала, якщо ми кажемо про безхатню собаку, цю собаку били, і в певний момент просто співпали ряд подій, які просто як тригер її спровокували на це. Хоча, ну, частіше це переляк. Її, да. А якщо домашня тварина, то просто в якийсь момент у домашньої собаки просто уривається терпець, і на чергове побиття вона вже дає відповідку, і це вже закінчується і важкими травмами, і літальним. Ну і на завершення, як ви вважаєте, як ви можете оцінити рівень інформаційної роботи, такої, про яку ви кажете, нуль. Для обох сторін? Я кажу і про власників, і про вбивць також, ну, якщо це вуличні собаки, не про власників. У нас зараз є така робота? Від влади інформують... роботи немає? Так. В нас навіть не було інформування якогось про законодавство щодо чіпування. У 2018 році прийняло, був перехідний рік, тобто протягом року ви там могли спокійно зареєструватися. Не було ніякого сповіщення, не було публікацій в пресі, білбордів, в соцмережі, на телеканалах десь не було нічого. Нічого засекреченого немає. Задавайте питання, цікавтеся, не знаєте, шукайте експертів різних, профільні групи є. Будьте розумнішими. І, ну, собаки не винні насправді, то, що вони опиняються на вулиці. Угу. Дуже шкода. І отруєння – це не вихід. Дякую вам за участь у програмі і за вашу корисну інформацію. І ще раз подякую нашій гості. Зооволонтерка Євгенія Новачок була нашою гостею студії. Сьогодні говорили про жорстоке поводження із тваринами. Дякуємо за увагу. Залишайтеся на 9 каналі. До побачення.